Це мирна акція. Просто сиділи. Ніхто тут ішов. Два кроки. Шановні, скажіть, будь ласка, чому ви підняли щити? Давайте ровненько. Давайте, одну станьте, станьте. Чому ви підняли щити, скажіть? Щоб не їбали його, нічого не підняли. Вони хочуть десяти. А не забиралися вони нікуди йти. Нікуди, але вони хочуть. Вони шукали причину, вони почули крики, шукали причину. Ще до тітушки з тої сторони був, а не тут. Там оці б потім. Дістаньте балони, хто має балони? Балони дивіться. Хто має балони? Хлопці, балони. Зараз тут почнеться. Хто має балони? Хлопці.